У Южному відбувся шостий тур всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Команда «ЮДЮ США Хімік» 2005 року народження провела 4 поєдинки. Ігри проходили з 19 по 22 лютого. Одним з найнапруженіших матчів став поєдинок проти черкаських «МАФ». Гості вели у рахунку більшу частину гри. Южненська команда не могла дістатися суперника. Різниця сягала 13 очок. Ситуація почала змінюватися ближче до завершення зустрічі. «ЮДЮ США Хіміку» вдається зменшити різницю у рахунку. Менш ніж за 2 хвилини до фінальної сирени Данило Кузнєцов забиває трійку та зрівнює. А крапку в матчі ставить Мирослав Єременко з лінії штрафних. Остаточний рахунок 51-50. Перемога «ЮДЮ США Хімік» 2005. Я думаю, что за счет организации, за счет каких-то, скажем так, это играют дети, у них очень много неправильных действий, но мы сыграли за счет правильных действий, именно за счет правильного, хорошо двигали мяч и хорошо распоряжались им, и, собственно говоря, это принесло и такой положительный результат. Ребята молодцы, проявили характер, и накопилась усталость. Ну, как бы сам для себя я сделал, что мы будем идти к игре, от игры к игре, конечно, и работать над ошибками. И, собственно говоря, обсуждать уже, которая игра будет следующая. Так что вот так. Не забегаю вперед, а именно говорим о том, что будет сегодня. Яка наразі ситуація в турнірній таблиці? Ну, зараз тяжело вам сказати. Многі команди зіграли різне кількість ігор, і зараз ми йдемо в четверки, ми йдемо лідерів, так що це вже точно. Це баскетбол, це цікава гра. Хто забив, той і виграв в кінці. Ми не забили останні атаки, вони забили. В принципі, все. В чому основна проблема? Втрата концентрації чи щось інше? Ну, в конце сделали не очень хорошие атаки, побежали, просто потеряли мячи. Надо было держать мяч и до верного броска. Сделали неудобные атаки и все. Загалом в рамках шостого туру, окрім черкаських «МАФ», южненські хлопці зустрічалися з командою «Одеса-2005», київським колективом «КСЛІ» та командою «Тейваз» також із Києва. Із 4 матчів у «ЮДЮ США Хімік-05» 3 перемоги.